Дмитровича Путовського на зібрання коштів для трьох військовослужбовців, які отримали поранення різного ступеня і потребують реабілітації. Першим до слова запрошую першого заступника начальника військової адміністрації Богдана Леонідовича Корольчука. Дякую. Доброго дня. Так, ну, всі анонсували. Давайте проговоримо тепер про завтрашній матч. Це дійсно дуже цікавий, благодійний матч. Як вже було сказано, ми збираємо на реабілітацію військових, які отримали тяжкі поранення на полі бою. Просимо всіх полтавців долучитись до благодійного матчу або прийти на поле, подивитись онлайн, або прийняти участь в аукціоні, або просто задонатити. Таким шляхом ми віддаємо свою шану нашим бійцям і підтримуємо наші ЗСУ. Не буду забирати вступне слово в наших гостів. Анонсую тільки, що на поле з професійними футболістами ФК «Ворск» вийдуть також аматори, це працівники адміністрації військової, а також працівники правоохоронних органів. Тому у нас дуже цікавий суперник – це збірна артистів України. Бажаю полтавцям отримати дійсно насолоду від проведеного матчу. Неважливо, хто переможе, у нас благодійна ціль – показати красивий футбол і зібрати максимально коштів для благодійної цілі. Дякую. Так, і у нас долучилися до благодійного матчу Асоціація футболу Полтавщини та мати загиблого Степана Чубенка. Вони трішечки пізніше надамо слово, а зараз слово надається продюсеру збірної команди України артистів Валерію Скавронському. Дуже дякую. Я хочу, по-перше, всіх вас привітати. Ще раз хочу подякувати вас за запрошення. І сьогодні день тренера. Я сиджу, так вийшло, між Василем Сачком, Василем Вікторовичем і В'ячеславом Вікторовичем Грозним. Вони тренери, а я також Вікторович, тому я це називаю тріо Вікторовичів в Полтаві. Вас всіх я вітаю, Вікторович, ще раз з ним тренера. Дякую. Колега теж тренер. А, я вибачаю. Всіх тренерів. Я розгубився. Я теж тренер. Ага. Так. Ну, що я хочу сказати? По-перше, те, що дуже чудово, що ми зібрались, що завтра буде відбуватися така подія. Я хочу вас, представників ЗМІ, попросити допомогти нам максимально привернути увагу до цієї події, щоб якомога більше людей побачили та почули, про що завтра буде цей матч і збір коштів на реабілітацію трьох бійців наших тяжкопоранених, які зазнали дуже тяжкі поранення і їм потрібна дуже важка реабілітація, яка потребує дуже багато грошей, то я звертаюся до всіх телеглядачів, будь ласка, підтримайте нас, нам це вкрай необхідно. Що ще сказати? Дуже радий бути в Полтаві, ми грали минулого року, чудова атмосфера, чудові люди, чудовий матч. Сподіваюся, цього року буде ще краще, в добрий путь. До завтра, 16:00, Ворскла, стадіон Бутовського. Надаю слово Василю Вікторовичу. До речі, легенді також полтавський Орст. Дякую. Доброго всім дня. Дуже приємно знаходитись тут. Так сталося, що я саме в Полтаві провів найяскравішу футбольну свою частину життя. Я тут 10 років відбував в Полтаві. І мені дуже, коли прозвонив Валерій В'ячеслав, трішки запрошували підтримати цей благодійний матч, прийняти участь, то я задоволеним саме сюди, в Полтаву, я вложив всі справи, які там мав, і задоволений приїхав сюди. Радий всіх бачити, радий бачити знову Полтаву. І тому, на жаль, саме в такий час, коли люди
воїни, хлопці, дівчата, низькі уклини, які боронять кордони нашої країни, які саме там передові, і люди, які потребують, які тяжкі поранення не мають, то саме цей матч благодійний завтра відбудеться на стадіоні, на прекрасному стадіоні Верховського. Тому прошу всіх долучатися до цієї благодійної акції, підтримати донатами, підтримати своєю присутністю і допомогти тим бійцям, тим воїнам, тим українцям, справжнім, щирим українцям, які нуждаються в цьому. Слава Україні! Героям слава! Вячеслав Вікторович, вам слово. Дякую. Маестро. Щиро дякую. Я натисну кнопку. Що? Не голосно. Мої вітання всім. Знаєте, коли я тренував команди і приїжджав в Полтаву, завжди така атмосфера позитивна була. Всього міста, всього регіону, вболівальників, висока культура людей. І минулого року, як Валерій сказав, ми також були на ряді підприємств досить серйозних, унікальних. І настільки все позитивно, все, знаєте, відкрито. Ми вдячні керівництву області, міста, всім-всім керівникам, які дійсно роблять велику справу. Це те, що ми підтримуємо українців. Ми, українці, повинні завжди підтримувати українців. А хто нас підтримує, якщо не ми? Кожного з нас, хтось воює на передовій, хтось ще виконує ту роботу, яку необхідно, щоб, скажімо так, зберегти наш суверенітет і незалежність. Це не прості слова, і ми повинні бути вдячними всім тим. Знаєте, вони захищали нас, а зараз цим хлопцям наш захист потрібен. Ми повинні їм допомогти. Вони отримали поранення. Ну, а як ми можемо не відкликнутись? Це тільки якась черства людина це може не зробити. Я впевнений, що завтра максимум людей прийде і підтримує. Ми колективом їздимо у всі регіони по можливості. І люди з такою теплотою відносяться до Збройних сил України, до українського патріотизму щирого. І в Полтаві я й минулого року це відчув, коли був благодійний матч. Ну просто люди, сльози на очах людей були. Тому я вдячний керівництву Полтаві, вам за свою масову інформацію, героям нашим. Ми ніколи не повинні забувати, хто дає можливість нам в цьому залі зараз знаходитися. Вони, ці хлопці, нам допомагають. Тому давайте підтримуємо. Як не ми, українці, ніхто це за нас не зробить. Ми повинні робити все для того, щоб звільнити нашу рідну землю і бути незалежними. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Хочу нагадати, що ми будемо збирати кошти для Кравченка залу, який втратить фаланги правої руки, осколкові поранення очей та опіків по всьому тілу. За нього Миколі, який отримав поранення і лівої руки, і має мухлину головного мозку. Грудничу Юрію, повна втрата зору, глухота, ампутація трьох кінцівок. Тому давайте разом зберемо тих хлопців і трішки полишимо завдання для їхніх рідних. Надаю слово заступнику Полтавської обласної адміністрації Богуту Володимиру Миколаївичу. Дякую. Всім доброго дня. Я теж хочу виразити велике дякую нашим шановним гостям за те, що ви прийняли нашу таку ініціативу і були теж в обговоренні, в роботі самої організації цього заходу. Я думаю, у нас все вийде, завтра буде прекрасне свято. А крім того, хочу сказати ще і запросити, знову ж таки, ще більше глядачів долучитися як до самого матчу, так і до НАТО, тому що ідея була збирати кошти на реабілітацію. Цю ідею ми провели до сьогоднішнього дня, завтра будемо цей результат тягнути до кінця.
От скільки буде, скільки зберемо, скільки і буде. Але я думаю, що крім того, що нам вистачить, завдяки вам вистачить цих коштів не тільки на реабілітацію наших військових, яких заплановано троє, а ще й задонатити, допомогти дитячій лікарні «Охматдит», яка зазнала руйнувань не так давно. І хотілося б теж вкласти туди часточку, маленьку часточку нашої спільної роботи. Тому прошу всіх доєднатися, закликаю всіх доєднатися. Я думаю, всі, по-перше, посвяткують, а по-друге, долучаться до грошей і правильної справи. Дякую. Хочу зазначити, що збірна команда Полтавської області спільно з футбольним клубом «Пошта» проводила тренування під керівництвом пана Мічка, тренера нашої команди збірної. І Асоціація футболу Полтавщини щиро надасть суддівську колегу для суддівства даного матчу. Тому передаю слово Бочки Дарсані, виконавчому директору. Доброго дня, вітаю всіх. Дякую, що ви робите такий захід. Наші зірки такого рівня приїжджають до нашого міста. Це дуже приємно. Найголовніше, вітаю всіх, значили, це зібрати кошти для поранених бійців Збройних сил України. І дякуємо, ніхто ще не сказав, але ще є в інтернеті розіграш від матері нашого героя Степана, який загинув, був закатований проросійськими формуваннями на Донеччині. Дякую мамі, що вона дала сувеніри. Вони також розігруються зараз на сторінках управління молоді та спорту Полтавської облдержадміністрації і на Полтавській Овальщині. Доєднуйтесь, донайте і можете отримати від героя сувеніри. Дякуємо матері, низький поклін вам за все. Дякуємо і сподіваємось зібрати якомога більше коштів для відновлення наших поранених військових. Дякуємо. Хочу зазначити ще, що буде між першим та другим матчем проведено розіграш двох футбольних м'ячів збірної команди чоловічої прем'єр-ліги футбольного клубу «Пошту» та двох футбольних м'ячів з підписами жіночої команди футбольного клубу «Пошту». І в такому щодо напрямку долучилася Сталіна Чубенко, з яка розповість про свої внески у розіграш донатів, які хто отримує задонатить найбільше, той отримає ці призи. Вітаю всіх. Вже 10 років, як я продовжую життя після життя свого сина Степана, 16-річного підлітка, зверски закатованого і розстріляного в 2014 році в пригороді Донецьку. І якраз ці дні, кінець липня, це 10-ї роковини цієї загибелі і продовження його життя. І коли із соцсеті я узнала про цей благотворительний благодійний матч і подивилася на цих хлопців, зайшла в інтернет поранених. Ми вирішили зі Степою також взяти участь і виставити лот і шарки ДФК «Авангард». Це вже раритет, напевно, тому що команда вже носить ім'я ДФК «Краматорськ», але це такий унікальний шарф. Плюс збірки його віршів і прози. Один із них підписаний гуртом «Козак Сістем» і магніт з пам'ятником, який встановлений у рідному місті Краматорськ, там, де проходить щорічний турнір пам'яті. І от уже третій рік, як гостинна нас зустрічає, допомагає нам Асоціація футболу Полтавщини проводити цей турнір, тобто він не зупиняється. Тому я дуже хочу, щоб всі, як можна більше людей прийшли і іменно допомогли цим хлопцям, які віддали за нас своє здоров'я. Приходьте, думаю, гра буде цікава. Дякую. Хочу нагадати, що завтра о 17:00 почнеться сам футбольний матч. Стадіон відкриється о 16:00 для запуску глядачів на благодійний футбольний матч. О 16:30 розпочнеться
невеличкі привітання від артистів, комплексні виступи черлідерів, хвилина мовчання і гімн. Тому просимо до 17.00 всіх глядачів бути присутнім вже на стадіоні. О 16.00 відкривається стадіон. Дякую. Я хотів би трішки доповнити і завершити наше інтерв'ю Арам. В нього також є що сказати. Так? Так. Ми не сказали ще дуже одну важливу річ. Це матч унікальний ще з такої точки зору, що ми змінимо хід гри та правила футбола на одну гру. Тобто за донат людина може замінити на 15 хвилин В'ячеслава Вікторовича Грозного як тренера і стати тренером збірної артистів. На 15 хвилин пана Олександра також за донат кожна людина може замінити на найбільший донат і стати тренером Ворскли. Можна замінити Василя Сачка, мене, Араму Арзуманяна, Андрія Джаджулу, кожного з гравців збірної артистів та гравців Полтавської Ворскли також за найбільший донат можна замінити. Також можна замінити арбітра за на 15 хвилин. І за дуже великий донат і судити виключно туди, куди вітер подує. Пане Араму, надаю вам слово. Маестро, дякую. Ну що ж, настав час дати слово людині, яка абсолютно ніякого відношення до футболу не має. І цим завершити прес-конференцію. І, ну, і хотів додати так, що багато чого я нового почув на цій прес-конференції від мого колеги, продюсера Валерія Скавронського. І хочу додати, що саме Арама можна замінити не на 15, а на 45 хвилин. Бо рівно стільки важить якраз Арам. Що хочу сказати? Так, я до футболу відношення не маю, але, як мені сказав Валерчик, так я його називаю, пробачте за нашу відверте наше спілкування, тепер ви знаєте, і він мені сказав: Арам, ти до футболу не маєш значення, але ти артист. І тому у тебе буде задача і надзадача, яку ти виконаєш так, як не можу виконати футболіст. Моя задача – це зробити шоу. Я приїхав робити шоу. Надзадача – це збір коштів для важкопоранених наших бійців. Тому я прошу вас всіх долучитися, прийти, якщо не виходить прийти, подивитися, але донатити, а все, що від мене залежить, я зроблю на 200%. Все. Слава Україні! Героям слава! Я так зрозумів, правила це Арам придумав таке, да? Ну, ми разом з ним сиділи, вигадували. Він же вчора приїхав, ось, бачиш, навигадував за ніч. Тобто дивіться нас, будь ласка, на всіх партнерах наших трансляцій онлайн, які вказані в афішах. До зустрічі як на стадіоні, так і в ефірі. Всім дуже-дуже дякуємо вам за увагу. Дуже дякуємо всім вам за те, що ви прийшли.